Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Вчора, 15 квітня, о 22 годині в селі Товсте Залішицького району бус «Мерседес Спринтер» наїхав на чоловіка. Про це сьогодні повідомив черговий управління цивільного захисту населення області Анатолій Крук. За його словами, звідки чоловік і скільки йому років наразі невідомо. Як нам повідомила старший лікар зміни бригади швидкої допомоги Ольга Гах, чоловік помер до прибуття медиків. Травми виявилися несумісними з життям. За добу лікарі швидкої області 352 рази виїжджали на виклики. За добу на Тернопільщині госпіталізували 63 особи. У Тернополі за ніч було 53 виклики. 10 осіб госпіталізували. За добу в місті медики швидкої 145 разів виїжджали на виклики. З них 43 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Люди скаржилися на біль у серці, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За добу в Тернополі народилося 12 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що в центрі міста, народилося 7 дітей. 5 дівчаток і 2 хлопчики, повідомила медсестра Галина Наконечна. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 немовлят, 5 немовлят. Троє хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. У Тернополі провели першу театралізовану екскурсію міста. Організували її та безкоштовно провели працівники Тернопільського інформаційно-туристичного центру. Вони розповідали, як виглядало місто з часу заснування, відтворювали різні історичні події. До інсценізації також долучилися представники громадської організації «Сокіл» та вихованці театральних гуртків Тернополя. Розпочали екскурсію біля школи номер 4. А тут раніше була вулиця така, як в селі. Сільську вулицю бачили? А ото зараз така гарна вулиця. Раніше хатинки були під стихою, а особливо там внизу. Там було заплаво, річки, рудки, гниле місце. І відразу біля того гнилого місця кілька хаток. А ще фігурка Яна Непомуцена. Цей святий позначав вхід до давнього цвинтаря. І от там, де тепер наша адміністрація, був один з міських холерних цвинтарів. А пізніше з нього зробили просто футбольне поле. Це інсценізація подій 16 століття, 1540 рік. На коні їде гетьман Ян Тарновський, засновник Тернополя, роль якого грає керівник Тернопільського інформаційно-туристичного центру Тарас Ковальчук. У день початку Тернополя я маю мрію і обов'язково її зроблю. На пагорбах постане місто сильне, уточені мурів та ставів. Ми город разом це збудуємо, торгівлю, ремесло розвинемо. Далі учасники екскурсії перейшли на театральний майдан. Екскурсовод Оксана Линчук розповіла, що на місці цього будинку у 19 столітті була станція диліжансів. Там знаходилися возівня та конюшня. Це члени громадської організації «Сокіл» і клубу історичної реконструкції «Патріот» відтворюють події Першої світової війни. Приказа генерал-губернатора Галиції збиратися більше 3 чоловік запрещено. Ми грали саме росіян з Першої світової війни, які заходили на територію нашого міста Тернопіль, коли були австрійці ще на території Тернопільщини, і вони їх по рахунку виганяли звідси. Ну, звісно, потім росіяни, як такі, згідно української галицької армії, вони програли. Наступна локація, на якій зупинилися члени екскурсії – вулиця Сагайдачного. Ця будівля була будинком народної торгівлі. Там часто можна було побачити куртизанок, каже Оксана Линчук. Ми куртизанки, запрошуємо всіх гостей до Тернополя. Ми не місцеві, ми приїхали, от тільки-тільки припаркувалися. Ми приїхали подивитися на місто, себе показати і подивитися, які ж тут хлопці. За словами Оксани Линчук, на екскурсію зареєструвалися понад 300 осіб. За цвинтар не запам'яталося, чомусь не здивований, частину не знав.
Частиною вже чув до того на екскурсіях. Почула дуже багато всього нового, дуже багато інформації. Ну, може, половину запам'ятаю, то буде добре. Часом приїжджають гості, хочеться щось розказати про місто Тернопіль. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Завершилася екскурсія біля замку. Тернопіль був заснований у 1540 році Яном Амором Тарновським, державним політичним військовим діячем Польського королівства. Тернопільський інформаційно-туристичний центр діє близько 3 років. За цей час екскурсії, які щоразу брали участь близько 100 чоловік, провели понад 10, каже Оксана Ленчук. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у 16 населених пунктах Тернопільщини. Про це нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. З 9 до 17 години в Борщівському районі, в селі Шишківці, у Збаразькому районі, у селі Бутин. З 10 до 17 години в Зборівському районі, у місті Зборів і селі Кабарівці. З 10 до 16 години в Кременецькому районі, в місті Кременець, на вулицях Льотчиків-Визволителів, Симона Петлюри, Сичівка-1 та Сичівка-2. З 9 до 17 години в Лановецькому районі, в місті Ланівці, на вулиці Тернопільській. З 10 до 16 години в Монастириському районі, в місті Монастириська, на вулицях Горішня та Долішня. З 9 до 17 години в Монастириському районі, в селах Маркова, Горегляди. З 9 до 16 години в Підволочиському районі, в селах Пальчинці, Магдаліївка, Кам'янки. А також у місті Підволочиськ. З 9 до 17 години в Підгаєцькому районі, в селі Гнильче. З опівночі 16 квітня до опівночі 17 квітня в Тернопільському районі, в селі Козівка. З 8 до 17 години в Чортківському районі, в місті Чортків, на вулиці Шопена, Шопена-Бі. З 9 до 16 години в Шумському районі, в селах Піщатинці та Соснівка. Сьогодні о 14 годині в Тернополі відбудеться відкриття чемпіонату України з волейболу серед жінок-інвалідів. Змагання розпочалися вчора, 15 квітня. За словами Олега Ющишина, такі змагання в Тернополі проводять вперше. 6 областей буде. Запоріжжя, Кіровоград, Одеса, Житомир, Київ і Тернопіль. Кожній команді 12 чоловік. Кожен день 3 гри в день. Це 5 днів буде, по 20 число. По колу будуть грати. І на завершення про погоду на найближчі 2 дні розповість синоптик Тернопільського гідрометеоцентру Оксана Софінська. Найближчі 3 доби погода на Тернопільщині в основному буде обумовлюватися впливом атмосферних фронтів. 16 квітня вранці та вдень часом дощ подекуди з мокрим снігом. Вітер північний 9-14 метрів за секунду. Температурні показники денні 3-8 градусів вище нуля. 17 квітня часом дощ, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Нічні температури знижуватимуться до 1-6 градусів тепла. Днем будуть в межах від 5 до 10 градусів тепла. Це вся інформація на цю годину. Зустрінемось тут о 8:30.